Яка температура зараз у приміщенні? Ну, десь 18, біля 18, так. Приватний підприємець Олександр Рябко показує журналістам Суспільного підвальне приміщення на проспекті Соборному, де розташована його крамниця. Каже, опалює тільки електрикою. Зараз вона вимкнена. Мережа теплопостачання відсутня. Однак у платіжках, що отримав за листопад минулого року, за тепло нарахували 8 тисяч гривень. Порівняно у 2020-му рахунок за тепло в листопаді становив 400 гривень. Тож сума зросла в 20 разів, каже підприємець. Наверху там пумп, ну він підігрівається виключно електрикою, тому що ці батареї, що вони дають, якщо ви подивитесь, вони як чуть тепліше, ніж ноги у покойника. То саме за що вам нарахували 8 тисяч? За те, що за квадратні метри посадили на оренду. Скільки у вас квадратних метрів приміщення? Тут десь 100-120. І з жодної батареї. Нараховано було за функціонування внутрішньобудинкової системи, тобто за ізольованою трубопроводом, який знаходиться в підвалі. Далі було нарахування за місця загального користування, за сходові клітини, якась частина тепла. І головне, це дуже багато кількість тепла за опалення даного приміщення. Тобто тут є часть тепла, яка споживається населенням приміщеннями першого та вище поверхів, яка перекладена на підвальні приміщення, що є фактично несправедливим. Нова методика розподілу теплової енергії у будинку, запроваджена Міністерством розвитку громад та територій України, не відображає реального споживання тепла. Відповідно, неправильно нараховуються і суми за теплопостачання, сказав під час засідання робочої групи запорізький підприємець Василь Муц. Забрати частину платежів, перерозподілити нагрузку з населення, з квартир і передати эту нагрузку на бізнес. Розподіл по згідно методики йде в равних частинах з урахуванням коефіцієнтів. І це дуже великі суми для всіх. В цих будинках є і бізнес, це не житлові приміщення. І є ІТП, є лічильники, є утеплення, все є. Але економії вони не бачать. Бо воно розподіл з коефіцієнтами не враховує індивідуальність кожного будинку і всі ці моменти. Нарахування платежів за теплопостачання відбуваються у законній площині, повідомив під час засідання директор концерну «Запорізькі теплові мережі» Олександр Грек. Так, я не розумію, чому у мене сума більша, ніж у минулому році. Ви сплачуєте більше, значно більше, саме через зростання тарифу від ціни газу. Тобто ціна газу зросла в 5 разів. Тобто з грудня 2020 року діяв тариф 1655, і ми його маємо застосовувати тим часом за затверджений тариф 2200 гривень. Для того, щоб було можна перевірити нарахування, ми в рахунках за січень вже додамо усі ці таблиці, щоб воно було аналогічно з населенням, і бізнес мог бачити, як формується це нарахування. Учасники робочої групи ухвалили рішення створити проєкт звернення до уряду України і обговорити його на наступній сесії Запорізької міської ради 26 січня. У зверненні запропонувати переглянути методику розподілу тепла у будинках, а в Запоріжжі провести інвентаризацію будинків із різними формами власності приміщень. На ближчу сесію міської ради ми разом з підприємцями обговорюємо проєкт звернення щодо дії цієї методики. Це перше. Друге, робоча група до наступного засідання розпочне обробляти проєкт методики, який зараз обробляється в Мінрегіоні. Вона є в доступі, але вона ще офіційно не розміщена на сайті Мінрегіону, тому ми будемо готуватися оці методики, напрацьовувати технічні питання щодо розподілу і наше бачення по цій методиці. Нагадаємо, 4 січня понад 2000 підприємців передали до концерну міські теплові мережі та Запорізької міської ради звернення. Вимагали роз'яснити порядок нарахування оплати за теплопостачання. Для вирішення цих питань була створена робоча група. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.